два дотики, да, як був звичайний квадрат 4. Тільки він трошки витягнутий, є порожнена з свічками і довгі лінії. Крайні нападають. Як правило, коли всередину м'яч заходить, відбираємо і швидка атака. І пари нападаючих. Шарай, Гайдучик, Шастал, Марко. Добре. Браво, кого? Давай, Макс, давай, давай. Не намагайся. Саня, баланс, Саша, баланс.